Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Анна Грабунчук. І сьогодні говоримо про жіноче здоров'я. Мамологія, вагітність та пологи під час війни у 2023 році. Сьогодні дасть роз'яснення представник НСЗУ, а саме заступниця директора Східного міжрегіонального департаменту НСЗУ Наталія Шуліка. Рада вас бачити, пані Наталія. Добрий день. Тож, з чого почнемо? Мабуть, з вагітності чи мамографії? Ну, давайте з вагітності. Це завжди позитивно. І я хочу сказати, що попри воєнний час, вагітні жінки, вони отримують від держави всю медичну, весь спектр медичної допомоги для себе і для дитини, незважаючи на місце проживання, на те, що вони можуть змінити місце проживання, поїхати в безпечний регіон. І що для цього потрібно, що гарантує держава? В програмі медичних гарантій в 2021 році з'явився такий пакет ведення вагітності в амбулаторних умовах. І в цьому році вже більше закладів доєдналися до надання такої допомоги. Що він означає? Це означає, що жінка, яка має вагітність неускладнену, вона може спостерігати вагітність на первинній ланці, тобто у сімейного лікаря. Може обирати, де її спостерігати вагітність. І це на користь пацієнта завжди, тому що ми знаємо, що вагітні жінки, вони зазвичай такі вразливі. І якщо, наприклад, комунікація, скажімо так, з лікарем не дуже вдала, то можна знайти іншого лікаря, і нічого не заважає змінити лікаря. Що гарантує цей пакет? Це необхідні лабораторні дослідження, інструментальні дослідження в повному обсязі і безоплатно для жінки. Наприклад, це може бути і аналізи крові, інфекції на інфекції та віруси, мікроскопічні та цитологічні дослідження, УЗД, кардіотокографія, електрокардіографія. І я хочу наголосити, що це не там одне дослідження за триместр там, або за всю вагітність. Ні, це стільки, скільки потрібно, згідно показників здоров'я жінки, стільки цих досліджень повинно бути забезпечено безоплатно. Як знайти лікарню, до якої можна звернутися, особливо, якщо це жінка, яка змінила регіон, там переїхала з місць, де зараз йдуть бойові дії. Можна зателефонувати на 1677, і це наш контакт-центр, і сказати, що я знаходжуся в Дніпрі або там у Кривому Розі, і вам оператор порадить лікарні, які мають цей пакет ведення вагітності в амбулаторних умовах. Наразі в Дніпропетровській області 58 таких закладів, і у тому числі приватні заклади. І навіть якщо ви стали на спостереження до лікаря приватного закладу, якщо заклад має пакет ведення вагітності в амбулаторних умовах, все повинно бути для вас безоплатно. Як отримують заклади оплату? Вони отримують оплату за, це називається капітаційна ставка, тобто за пацієнта. Якщо спостерігається пацієнтка в закладі, близько 800 гривень – це тариф, який заклад отримує за обслуговування, за ведення вагітності для такої пацієнтки. Якщо, наприклад, вагітна потребує невідкладної допомоги, це також забезпечується програмою медичних гарантій. І для планової госпіталізації необхідно мати електронне направлення для того, щоб потрапити або до лікаря, або в стаціонар. Можемо
далі перейти до пологів, так? Так. Логічно, скажімо так, так? І в цьому році за допомогою при пологах Національна служба здоров'я України оплачує лікарні більше 15 тисяч гривень за ведення пологів, і що покриває цей тариф. Так? Це надання медичної допомоги при пологах черговою акушерською бригадою. Це також партнерські пологи. Плановий чи ургентний кесарів розтин. Анестезія. Знеболення під час пологів, оперативних втручань, післяпологових процедур. Це також моніторинг стану породілля та дитини, усі лабораторні, інструментальні дослідження. І це ліки з нацпереліку, які повинна забезпечити лікарня. Що, за, ну, за що лікарня може брати гроші, скажімо так? Є платні послуги, і, тобто є пакет безоплатних послуг, те, що я вже сказала, і є послуги, які не входять до цього пакету. Це, наприклад, якщо вагітна хоче народжувати за допомогою там, обраного лікаря. Держава гарантує безоплатну допомогу лише з черговою бригадою. Якщо, наприклад, ви хочете, щоб вас спостерігав там лікар, то це може бути платна послуга, і це абсолютно нормально. Кожна лікарня має перелік платних послуг, і тому ви заздалегідь потрібно про це дізнатися, скільки буде коштувати для вас там допомога обраного лікаря. Також оплатно можуть бути ліки, які не входять до нацпереліку, якщо є така потреба. І ще, наприклад, палата підвищеного комфорту, такі пільгові, скажімо так, послуги, які не увійшли до нацпереліку, вони можуть оплачуватися за тарифами, які є у лікарні. Наприклад, ще таке є питання, якщо жінка не має декларації з сімейним лікарем, чи гарантований їй такий пакет безоплатних пологів? Так, звісно, пакет гарантований, тобто ніхто не повинен примушувати сплачувати за пологи, але все ж таки краще заздалегідь укласти декларацію, і це буде простіше для лікарні, для ідентифікації пацієнтки. І отримати допомогу можна за направленням лікуючого лікаря, при самозверненні, при доставленні бригадою екстреної медичної допомоги або при переведенні з іншого закладу. Я хочу сказати, що все більше і більше жінок, які знають про таку можливість, вони наполягають на тому, що відстоюють свої права, і це дуже добре. Вчора у нас такий був день за права жінок, і я хочу сказати, що не можна замовчувати випадки, коли там з вас вимагають гроші. Треба звертатися до Національної служби здоров'я України, писати таке звернення. Можливо, там ваш чоловік напише, звісно, що якщо жінка там вже в процесі, їй ніколи нічого писати, але треба про це
не треба замовчувати, тому що у нас цей рік буде таким роком моніторингу, і всі ці випадки, якщо вони там, наприклад, якась лікарня має багато скарг, то це вже привід для того, щоб почав працювати моніторинг і була перевірка цієї лікарні, щоб ну, припинити такий стан, якщо таке відбувається. Тобто, можливо, навіть ця лікарня може втратити наступного року так укладення договору? Ну, ми можемо, по-перше, призупинити оплати, якщо таке відбувається, тому що якщо лікарня вимагає гроші, вона порушує договір, і це вже і... скажімо так, шлях до того, щоб розпочати кримінальне провадження. І я хочу сказати, що це не просто слова. Зараз, ну, от, наприклад, у нас в нашому департаменті зараз як мінімум два відкритих провадження, по яким ми проходимо як потерпіла сторона. Тому що, чому потерпіла? Тому що ми фінансуємо лікарню, а лікарня відмовляється надавати безоплатні послуги. Тобто вони, ми втрачаємо гроші, державні бюджетні гроші, які ми платимо цій лікарні. Так. Також хочу вас запитати стосовно вагітності та пологів. Відомо, що на цей рік загальний так бюджет, ну, фінансування НЦЗУ менший, ніж торік в зв'язку з воєнним станом. Чи щось змінилося от саме в, ну, про вагітність та пологи? Чи це от таке фінансування вплинуло якось негативно? Або ні, або ж тут би змін лишилося. Я хочу сказати, що тарифи не змінилися, тобто вони не підвищилися. Зазвичай у нас кожен рік тариф зростає. Там було 10 тисяч, стало 15, але в цьому році він, ну, принаймні не зменшився, і це вже добре. Тобто тарифи залишилися на рівні минулого року, але так, фінансування не вистачає, і дуже добре, що нам допомагають міжнародні донори, міжнародні організації. От я вчора зустрічалася, організація, яка працює в сфері репродуктивного здоров'я, вони допомагають лікарням з ліками, з, ну, скажімо так, витратними матеріалами, ну, тобто там це і крапельниці, і іголки, і вони дуже слідкують за тим, щоб це все було, ну, правильна звітність була, тобто не те, що там гуманітарку взяли і розкрали, ні, вони слідкують за тим, щоб все, що вони дають лікарні, щоб воно, звісно, було підзвітне і витрачалося на допомогу хворим. Тому це ще один такий крок, який нам наде, ну, тієї підтримки, яка надається Україні. І якщо, наприклад, лікарня там або лікар каже, у нас нічого немає, ну, це неправда. І залишки ліків, вони, кожна лікарня має надати пацієнту за його вимогою інформацію про стан залишків ліків в цій лікарні. Тобто це також можна перевірити. Так. Угу. Якщо щось не так, то телефонуємо на гарячу лінію. Так, телефонуємо на гарячу лінію. Ну, по-перше, ми завжди кажемо звертатися до керівника лікарні. Якщо неможливо вирішити питання на місці з керівником, звертайтеся до нас і залишайте скаргу. Так. І буквально трошки про мамологію. Так, у нас є для жінок, що стосується здоров'я жінок, є у нас дві програми ранньої онкодіагностики, те, що пов'язано саме з жіночим здоров'ям, це мамографія і гістероскопія. Для, ну, ми всі знаємо, це багато дуже розказують про це, що якщо рак молочної залози виявити на першій стадії, то шанси вилікуватися складають 95%.
І тому дуже-дуже важливо у віці там 40+ проходити мамографію, якщо є, особливо, якщо є спадкові якісь історії в родині жінки, і якщо є якісь там відчуття неприємні, звертайтеся до сімейного лікаря, і сімейний лікар при підозрі він обов'язково повинен надати електронне направлення на проходження мамографії. І далі, якщо є підозра на онкологію, після цього обстеження також ви повинні отримати електронне направлення до лікаря-онколога для того, щоб розібратися, що з вами відбувається. Тобто перше, сімейний лікар, і у сімейного лікаря дуже багато перших таких проявів, це саме відслідковує сімейний лікар. Також обслідування, яке називається гістероскопія, це сучасний такий метод для огляду порожнини матки, також дуже важливо для жінкам у віці 50+, я не кажу, що всім жінкам, але якщо є якісь показники, якщо сімейний лікар вам порадив, що потрібно, або гінеколог порадив таку процедуру, не хвилюйтеся, вона безоплатна, вона з безоплатною анестезією. І потрібно звертатися до лікарень, які мають пакети, відповідно, мамографія та гістероскопія. Таких закладів немало, є серед них приватні заклади, якщо, наприклад, ви там не хочете в чергах довго чекати, послуги безоплатні, як в приватних, так і в державних закладах, якщо вони мають такі пакети, мамографія, гістероскопія. Знову ж таки, 1677 телефон, можна дізнатися, де найближчий заклад знаходиться. Угу. Тобто на сьогодні ламаємо стереотип про те, що якщо це приватна лікарня, то там точно треба за все платити. Якщо приватна лікарня має договір з НСЗУ, про це можна дізнатися на офіційному сайті лікарні, наприклад, так? Так. В неї є певні пакети, то ці послуги мають бути для людини безкоштовні. Так, зазвичай ми маркуємо лікарні, є такі рекламні, скажімо, матеріали, наліпки, плакати, постери. Написано, ми співпрацюємо з НСЗУ. Якщо лікарня має, ви бачите, що в неї такі є наліпки на дверях, то це свідчить про те, що з НСЗУ укладено договір. Важливо тільки дізнатися, які саме пакети. Угу. Дуже дякую вам за інформацію. Рекомендуємо жінкам берегти своє здоров'я, піклуватися про себе, вчасно звертатися до лікаря і проходити всі необхідні процедури профілактики, в тому числі задля себе, перш за все, і задля свого майбутнього. Нагадую, що сьогодні в наших гостях була заступниця директора Східного міжрегіонального департаменту НСЗУ Наталія Шоліка. Говорили про вагітність, пологи, мамологію під час війни, так, протягом цього року. Тож отримали чітке роз'яснення. З вами була Анна Гребенчук, телеканал «Відкритий». А зараз перемикаємось на національний марафон «Єдині новини».